Військові склади горять в Україні не вперше. Новобогданівка, Лозова, Сватове. Де й коли в мирний час гриміли вибухи, нагадає Оксана Іваницька. Новобогданівка, 6 травня 2004-го. П'ятеро загиблих, четверо постраждалих, понад 80 госпіталізовані. Такими були наслідки вибухів на військових складах у Запорізькій області. На них зберігалося понад 90 тисяч тонн боєприпасів. Пожежу гасили майже 2 тижні. У липні наступного року нова пожежа. Локалізували її за кілька годин. Загинула одна жінка. Утретє цей арсенал вибухнув у серпні 2006-го. Тоді горіло близько 3 гектарів території. Евакуювали 1500 жителів, 4000 ховалися в укриттях. 4 людей дістали поранення. Причинами займання слідство визнало грубе порушення військовиками правил пожежної безпеки на складах. Серпень 2008-го. Харківщина, Лозова. Вибух стався на сховищі боєприпасів на території військової частини. Жителів районів біля епіцентру події евакуювали. Ушкоджень зазнав охоронець одного зі складів. Вогонь загасили за 3 дні. У займанні визнали винними 2 керівників військової частини. За версією слідства, вони вчасно не прибрали сміття біля арсеналу, звідки й почалася пожежа. Кривий Ріг, 20 березня 2014 року. Так горіли склади з танками, заправленими і з повними боєкомплектами. Вогонь повністю знищив 2 Т-64. Люди не постраждали. 29 жовтня 2015 року. Сватове на Луганщині. Горять військові склади, де зберігалося майже 3,5 тисячі тонн боєприпасів. Людей евакуювали до сусідніх селищ. Дехто ховався по підвалах. Розірвані снаряди і міни пошкодили в Сватовому понад 1000 квартир та приватних будинків. 4 людини загинули, 16 отримали поранення. Пожежу гасили добу, проте й далі періодично виникали займання і гриміли вибухи. За даними Генпрокуратури, причиною пожежі на артилерійському складі стала недбалість посадових осіб. Оксана Іваницька, новини на Першому.